Ну що, добрий вечір, чистовані позирачі. Низько ми зась у чому? У чому сме? На коцках сме. Іху. Добре. Добрий вечір, добрий вечір. О, Дазерос, здоров. Дай Боже здоров'я. Красно дякую за поздоровлення. Я тебе просив написати мені у коментарях у сьому. А чого в мене? Момент. Момент, я тупанув. О, сяк ліпше. У мене не цілий екран був Майнкрафт. Я тебе просив, обись мені у телеграмові у коментарях написав, бо я скапчав з адміністратором сервера. У мене є дораз задачка єдна, треба мені покласти туйка на серверові, то, що мав покласти давно. І можетеся попробувати догадати по умістові мого інвентаря, що то має бути. Що? Це давим седецу? Ні, я насправді обини збрехати не пив алкоголь уже із октября місяця, коротше. Брешу, бо 31 януара випив їм дасть 30, може 40 грам домашнього вина, або на тим конець. Вітаю, вельми шановне панство! Добре, значить, могли стеся догадати по вмістові мого інвентаря, ошиду чинити, що дуже важливо, що на серверові мені хибит. У мене є хижа, у мене є повноцінна хижа з усім, що треба. За хижу у неї є загорода, і всі в загороді позад стайні, бо це може рахувати гі стайні. Тут ми кінь жив, значить це може рахувати гі стайні. Поза стайню має бути ще будар. Він у мене є у самобавці, а в мене його не є тут на серверові, на коцках. Та треба його покласти, бо ще ми хибить один дуже важний детайл. Видить, що не є на нього правильного ресурса. Та треба нам раз поплисти учинити ще тут один важний детайл. Туди, де в мене тот ресурс є. Треба ми виліпшену версію того. Виліпшену версію бударя вчинити. Просив мене Бодя, коли буде. Ти написав у коментарі під відео, або у коментар під відео не можеш тобі написати у приватні повістки. А мені треба тебе сконтактувати приватно, а не публічно. У тому є нахиба. Я учора, я вам зараз розкажу страшну історію. Я учора заходив на сервер, думав, кампець, я собі дораз нашурив каміння, бо киття мете, у п'ятницю, як ми стрімили, та кінчили в мене були ресурси, треба мені було нашпорити каміння. Та я... може щось викласти, аби не заважало. Що пишете? Хижу клали майстри з Вишкова? Ні, хижу клав тут я сам. Єно лише ж стріху ми клав когось друга, і я дотепер не пам'ятаю тако, бо я туди ще не знав. Це був йому хижа в Поголяниці. У свою це домак. У мене є хижа в Поголяниці. Що хотів? Уже з вами забув. Треба ми були мангрові сесі, треба ми мангровий пролаз. І пенці можна до щоку взяти з собою. Та що вам розказував? Учора зайшов їм на сервер, думав си, дораз буду каміння шпорувати, бо треба ми буде на стрім каміння.
У чому ніч страшного не є? Чекайте. Ігор Кобильницький. Ні, я в свою хижу по Голяниці давно не був. Або я низько не планував аж так далеко йти, і чесно. Аж муса і та піду, або раз видав нет. Так, тут треба мися пришвартувати. Ну. Чекайте, та й все ще не все. Там ще має бути... І це і так ще не все. Дащом ще забув, що мало бути в тому. Що можеш викласти? Значить, всі дощки можеш раз викласти, а мені треба буде сяк та й сяк. Так, каміння раз викладемо. Не треба ми аж тільки з собою. Ніч страшного в тому не є. Не порозумів, чому кажеш. Що страшного? Ну, та що б розказував? Та я заходжу на сервер, ацяк учора, спускався сюди, а тут у мене стоїть якийсь сирохман та шупа у моїй владі. Я його рукою копнув, нічого не стало. Я його туди... я його чеканом забив, коротше. Я в нього двічі ударив, він умер, із нього висипалися ресурси. Та я раз подумав, йой, сигіняшний. Я його ненароком забив, висипалися з нього ресурси. Я визбирав всі ресурси. Та почав їм так складувати у ладу. І я никав на сесі ресурси і думав, щось дуже подозріло, чого сей сирохман прийшов до мене до хиж, маючи в жебі 3 штовси блоків аметиста та й 40 блоків золота. І я такий вертався цій владі, никав, а в мене тут не є 3 штовсів аметиста та й 40 блоків золота. Ож дітвак мені просто украв то. І в той момент я порозумів, що він украв. Та я йому написав, щось це за робота. Та, його голову я вихос... Ой, то вже треба спати йти. Який самий грубий... Може бути... Я би повів, що Стасій був самий читавий, або сись був майнаглий. Якийсь стята голова крадача. І сяк буде з кожним. Я вчинив, видите, таку пересторогу. І не лиш туй, я ще... кітіти від спауна до мене сюди думаю, та дві такі ще суд. Ой, тут щось аж дуже тепло. Це то я так розговорився. Шах і мат, аметисти, вас можу красти. Та не є ніч страшного, що бись написав, просто ліпше напиши в Телеграм, бо в Телеграмі буде найлегкося з тобою сконтактувати. Значить, я його забив раз, і никав він... не я никав, там ще Іван Таркович був на серверу, і він пише, слухайте, сись пішов до Бережника газдувати. І я біжу таку на газдівство до Бережника, кажу, я тя дора заб'ю, іди виціть гет. Він ніч не відписував, а й утікав від дня. Я його забив, і він написав, ха-ха-ха, я ся дора сверну, це щось таке. Відко ж пускував ми. Та я його забив ще раз. Та сякуня були 3 голови. Він ще пішов у загрунь, спав на моїх постелях, які я там селянам наклав. Дуже-дуже безсовісний. Смисл у тому, аж крадачі ото нігде не добрі. А ми маємо бударь покласти. Де у нас ото буде? А чи туйка буде нормально? Там у мене стайня, так би і не дуже далеко бічі, туй буде добрі. Як ми ото будемо чинити? Значить... Ні, ото має бути... якийсь ззаду. Сяк. Угу. Як сяк. Далі... Туй косяк.
Все можна насправді закрити землю, або не мусить. Що там пишете? Йой, Кіко пишете. О, Майку, здоров. Здоров, ми чинимо виліпшений варіант дударя. Качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Оби Бог би побив і тих пасажиру, і солонину їм і пацята, і свинча то що там квікало там на кучі цілий вік, поварити свиням на комбікорм. Йой, який страшний. Айбо дякую за 20 гривнів. Нагадавись, ось треба було збити сись личівник, бо я вчора вже донатив. Між іншим, то Майкові, тот Майкавка, котрий зайшов до нам у коментарі, ото ми йому збираємо на ремонт мотора, який добре тямлю, там ще немного б стало. Майку, напиши, кілько ти там ще треба. Та ми ти уділимо. Це значить, треба закрити Цяк, бо тут мені треба на то зверху класти двері. Сяк та й сяк. Ну, і тепер, я буду... А чого? Йой! А чого то не зафунгувало? Бо це цілий блок? Це як? Ага, зобрали вже й більше гіти розчитував. Все, не донатиме, Майкові, не донатиме. Ні, туди чинимо ацяк. Ні, я фіглю. Кіть маєте копійку та не пошкодуйте. Ацяк туди вчинимо. Бо був сюди доступ. Значить, це все заберемо. Тут у нас буде просто земля. Ні, тут теж земля не гонна бити, бо туди се не буде гонна лада відпирати. Туди треба не ладу, туди треба гурдю. Їхали з роботи, на течику накрилась коробка. Течико то що? Не сердися, я можу не знати якийсь сленг такий специфічний. Течик. Ось якась технічна штука. Просто. Десь на днях візьму ту роботу нашу основну машинку. Угу. Як я це, значить, хотів придумати? Або чого не падала туди то та біда? І чого воно не паде? Там... Іди гет. 9. Господи. І все нараз упало. Значить, акі тут буде, наприклад, земля. Я щось мечу. А чого не взяв? Може, то треба було набила якось то? Туди, значить, буде без компостера, а ведь може... я придумав, як можу попробувати. Значить, цілий блок не може бути, Не може бути цілий блок. Течик ото Volkswagen T4? Ага. Я не знав. Механічна коробка ся поламала, порозумію. А що так пишуть? У тот вечір наразом пішов никати свої нички, бо Сигінь так і не задів... нечисть не задів у Ендерладу. Тко спав на жителівських пустелях і все так із казки тої, Та знаємо, тко спав на жителівських пустелях, і знаємо, як це пише у тому. Значить, смисл я плюс-мінус порозумів, що то мені треба буде сяк чинити. Та буде у мене свій будар вже. Личний, не буду мусити ходити, але до сусіда. Цяк. Бо мені тут щось треба. Значить, я думав. Як думав? Я мав задумку, що видав, а цяко то має бути. Розумієте?
Ну, як мінімум, ми всякі з Богданом обговорювали. Ож якраз ця мангровий пролаз дуже паранту зирад гіяма у Будареві. Ну, айбо, я хотів, щоб може було ще туди дещо заверечити, то убого, ну. А цяку би можна було вчинити. А отося не дуже получать, бо... Як мені вчинити, бо воно то? А кить я його там долу і покладу, а цяк, наприклад. А цяк нормально буде? Та цяк може було і май високо класти, ні? Ага, дьорнули нас Бобіком і срака. Дотягнули нас до найближчого місця, де можеш лишити машину. Завтра потягнемо на ремонт. Ясно, ясно. Так, міні-карту, а чи можеш відключити? Вона мені тепер не дуже треба, бо я знав десь ми. Айно. Добре, я придумав. І це треба просто на єдну позицію в Майдгорі. Сяк? Стоп качает пау бич мазафака струке є пак. Мигалю, я дав циганам твої координати, та скоро жди там барона з хуста буде забирати твої стаки металолому з лади. Айбо кидь ми даш 10 стаку діаманту та тя пожалію. Кіко там було 20 гривень, ось там і загнали. Ко то був? Ко то був, я все видів, ко то був. Мітер Фогестар. Я дав циганам твої координати, та скоро жди там барона з хуста забирати стаки металолому з лади. Видиш, як легко розвести челянника на 20 гривень. Бо барон дораз піде, а мене там уже не є. Ді гет. Ну що ти хибит? Ну будь добра. Іди гет. Я вже шкодую, що я ті ковиць наплодив, чесно. То вже дораз вечір? То вже дораз спати треба йти. Вилізай гет. Марішку ти зелену. Ти гет. Ну. Так, треба йти спати. Хвала Богу, я хоч сам на сервері, та нікому не заважав. Може, хтось уже... Може, хтось би вже піщав, що йдіть спати, мене зомбі гризуть. Та значить, замість передньої і задня передача ся включать. Ото видав не добрі, ото видав не просто хрустит, там видав щось май, то теж май серйозне. А ну, як би камеру нася май наштімував, а цяк так. Кого нормально пірувало? А, ось коробку передач. Зобралися автомеханіки у чатові, я ся в тому домак не розумів. Ну, та вже сметуй. Та сяк. Ну, та тепер би мало фунгувати. Ай, ну, тепер фунгує. Ну, добрі. Тепер вже є виліпшений варіант бударя. І тепер, наприклад, кітця спортило в ням м'ясо, та вже можу так, закіт нико не видить, та так. Оп. І воно туй у ямі. Хоч це не зовсім яма, або. Ну. Добрі, значить, виліпшений будар дома ми вчинили. Можемо вертатися до нашої галереї, насправді. Я гіби такої і планував на цей стрім. Ну, тако не відео, найся ще раз похвалю стятов головою того крадача. Всяк визират. А, ні, не готово, забивим. А гузицю втирати чим? І все лишити дома, та й
А водки в нього лада. А, лада в нього, бо там їм поклав гордію. Угу. Ну, розказуйте, як ся маєте, як вам прийшли вихідні. У мене епінці супокійно. Кіт не рахувати вчорашньої турбуленції із крадачами. Ага, Вундермелон вже йде гет. Ну, добре. Дякую, що зайшлистеся поклонити. Радий ми вас тут відіти та й чути. Ну, чути раз лиш мене, айбо дякую, що зайшлисте. Ну. Так, ідемо туди докладувати тот. Між іншим, нащо мені 2 возика, не знав. Може, мися ненароком узяв один чужий якийсь. Гоннобитий такое. І Майк по стрімові задонатив був дуже много каміння. А, не після стріма, а вчора. Він тут всю історію застав. Та й туйка розвилку когось показив. І не знаємо, коли то був. Не факт, що то був тот вчорашній крадач, між іншим. Не факт. Бо, ну. Скорше всього, то був він. Я си так думав, або не є в нього гарантії. Та сяк. А, і знаєте, що найстрашное? Він побив адміна сервера псів. Значить, у адміністратора сервера, у Петри, були пси, а тот псів побив єдного лише. Та знаєте, колись ми порозуміли, що він крадач, та він вже почав з нами щось там бесідувати, аж будьте добрі, перебачте, я більш не буду, то все. Та я іще своїм добрим серцем, я навіть був готовий його перебачити, аж бо він пішов десь туди жити далеко, аби просто на моє газдівство не ходив, аж найбо він собі десь там іще жив. Або коїмся дізнав, аж тот смолош позабивав псів, такі Америки взяли, аж не знав їм, що чинити. А лишив їм вдома каміння. Супер, видите? Ну, ту їм виклав, ту мало ще є, або там у нього було ще каміння, я його вдома лишив. Ну, добре. Не бай. Все добре. Все добре, йдемо далі. Значить, як я собі то планував, мушуся вернути думі, а знаєте за чим? Бо я ся тепер, видите, розоб'ю, а у мене бурговчак. Узьму сей чекан із гадвабним дотиком. У мене такий є, а він мені ся тут пригодить, бо мені треба много цього гладкого каміння класти. Та пакацяк буду лиш ломити на бурговчак. Задер. Без смисла. Та мушуся вертати думі. Хвала Богу, не так далеко. Та є в нього возик, є в нас тут штрека, може ходити. Або, видите, забивимося. Ну, не бай. Зато вам якусь, може, сколомийку заспівав. Ей, буде у нас галерея, тільки вам наношу образів, буде епопея. Ні, недобра сколомийка, не запарувала ми рифма в третьому шорикові. Не знав, не даємося придумати сколомийку. Все, конець, можеш закривати YouTube кар'єру. Не туй був. І не туй був. А де був? Видав тому. Поміж інструментом. Туй.
Туй. Що? Там щось Вовкун хотів написати і не написало муся. Щось хотів, а чи й паскудно за мене написати, айно. Та мож, попробуй. Я на тя аж читаво сердити не буду, лиш так піцицько. Йоц. Хотів написати йоц. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Дайте ми каміння, будьте добрі, бо кошелювчани гетуня все поукрадали. Та я сам собі задонатив 1 гривень, гіковдош просити каміння. Я навпак казав, ні, не давайте, мені не треба, а люди мені і так нанесли. Сякся у нас видав ідея, айно ж ти кажеш, ні, мені то не треба, а тобі і так задонатять. Скільки то вже? 41 гривень вже ми назбирали. Я ще ніч не встиг построїти, вже ми гроші тільки назбирали, видите? Сяко то. А що, ото когось із Кошельова в мене украв? А чи ні, ото Морковчин цимбур був. Так ми ся тямило. Ні? Ну, уже вицить видко, ж воно доста читаво великое вийшло. Айбо, і ще, крім того, що воно великое, та має бути і файне. Та будемо над тим робити дораз. Ей, галерея. І герап на галерії картини малювати будемо, картини малювати в галерею. Це якась, ну, не знаю, піратсько... Що? Яка піратська? Добре, я хотів як? Значить, можеш попробувати туйка кмак, а туйка гуріним то з обидвох боків. Значить як? Сяк, а туйка кмак, а цяк, і догорі. А вать кмак тую всередину. Сяк. Це ще на один бока посунути, бо тут так само треба буде туди. Тут буде кіть виціть та сяк. Дораз я тут придумав. І це є жанр work song. Трудяшна сколомийка. Мені сьогодні тут ще щось хибить має на об'єм, або Дораз поникав. Дораз поникав. Да, як сяк. Є в мене задумка, як воно приблизно має бути. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Ви це з мене збуткуєте, це що? Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Ми Галю уповішвши к тим, як я тя давно спонсировав на коцках, а тепер ми уповіш, за що не провів мадяризацію сервера, тямишу ті 16500, котрі ти дав.
Не було ніякої мадяризації сервера, бо і не планувалося, перебачте. Є, Діанозавр, привет! Вас, паніко, давно не було видко на серверові, насправді. Хоба. І це завтра я се учинив тую снігові, бо никайте як файно буде пак. Не мож, лише через ніч. Добре. Лише через ніч, то найбуде лише через ніч. Дякую красно за 10 гривень. Всі 10 гривень підуть не мені в жеп, а Майкові на мотора. А я... треба ми було, знаєте що? Треба ми було із цього ще вчинити пару гарадич. Не знав, кілько ми точно треба буде. А ну, вчинім із усього. Там пак буде видко. Якся маємо? Маємося добрі. Пропустилась історію. Учора зайшов, був на серверу Бикаміння, мало ще нашпорувати, та знайшов йому себе у хижі крадача, котрий такий тот момент із моєї лади пробував красти щось. Я його забив, і тепер його голова висить у мене сперед хижі. Ну, не руно сперед хижі, але недалеко. Ну, можна казати, сперед хижі. Сяк. Сяк. А ся туди маленько упкопати видав, ні? Піціцько. А, не то. Ні, вернуги було ліпше. А де пісок? А, я його не забрав. Ага. Ото нормально ж воно там убросло. Що пишете? Воу, ай-яй-яй, і він украв був не лише від мене, а й указалося, що много від кого ще встиг був покрасти, просто нітко не встиг був запримітити. Ну, бо то ся стало було дуже шиковно, а я якраз зайшов на сервер, то він такий у мене у хижі був, та я зато порозумів, що щось не так. Так і чесно, він просто став, ніч не чинив, та я його раз дюгнув, один раз сим, чеканомим його, один раз дюгнув, ну, може він щось забив. Я його дюгнув ще раз, а він умер, значить він уже був без здоров'я, він умер, та з нього повипадували ресурси, я ресурси позбирав та склав у ладу, а далі никав у ладу на ті ресурси і розумів, що це мої. А цяко то було. Він успів украсти много, насправді. Він успів украсти много. Айбо на благо не критично. Йой. Ну, значить, як я хотів... Йой, це було страшновато. Мені це не полюбило. Господичку, це треба буде позакладувати гет. Тут небезпечно ходити у сесе, у галерею буде небезпечно ходити. Ну, а я що хотів? Я хотів вчинити ще атак. А, то видав. Та кампець! Та тут може, попадати, і це треба буде дачим закласти. Ой. Найшов їм це місто на таку роботу, чуєте? Ну, уже буду туй. Ну, ту їм хотів сяку чинити. Та й там ще так. А, не ось так, а й сяк. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Мигалю, зітхайль, коли буде аншлюз куртацької подини. Так, треба мені покласти якийсь ліміт, бо мені сяку лупину не писали. Я розумію, що вам дуже смішно.
Сповіщення. Коротше, я кладу мало 10 гривнів. Кіть менше 10 гривнів, та не буде вискакувати. Все, убисьте мене то-то. Не успів украсти много. А так казав йому, що успів він був украсти доста читаво. І все тут дуже небезпечно, треба буде закладувати. Ну, сяк. То вже треба туди. Ні, сяк і так не досягну, ліпше. Йой. Тако гарчить, де гарчить? Мені ся не любить. Ага. Тут. То десь туй? А як ти гориш? Як він горить? Та й се гиби дощ. Ну, сніг. Часто у пісках умирала. І це, ну, я не був до такого готовий. Я не був до такого готовий. Учиню сяк туди. Ну, то треба туди, значить, сяк учинити. Угу. Знаєте, що ми тут хибить? А, у мене тут і верштака не є. Дораз буде. Попробую олем сяк. Ну. Сяк, мені хибів там мало об'єм. Сяк ліпше. Сяк ліпше. Тут ще, правда, має бути тот. Тут ще теж має бути оцяк. Ай. Ну, добре, я щось дуже тихо. Знаєте, що я вчиню? Я сисю музику збавлю, а включу майнкрафтову музику таку. Йой. Ацяк. Гадав, що сяк буде добрий. Ну, наконець можешся виспати. Це прийде сніг. Радуга. Класно. Ноги, бо вже не сніжить. Ну, та сяко то буде визирати. Нормально буде? Мені ся видає теж файно. Ні? Мігалю тролять тя. Тако. Коня тролить. Най попробую, хочу видіти. Добрі, тоді туйки очей. Туйка очей теж учиню нормальні градичі. Сякі. Оцяк. Ай, бо ще сяк. А той оцяк. Угу. А ну. Ну, градичі добрі.
Гітлер, Лемак, Митер, Віктор Орбан. Ну, з які персонажі приходять мене никати, видиш? Може, то посправді вони, може, не тролять. Ні? Не думаю за таке. Так, тут треба буде ще придумати якось. Там треба буде придумати. То. Світло. Що б хотів поїсти. Довго мися давало. І туйка. Що ще можеш? Там ще можеш попробувати. Ану. Ну, паскуну буде визирати. Ось це не помного того. Видав помного. То вже не треба. Все вже не треба. Може тут у городину десь інде вихуснув, або сяк не треба. Ну, та сякі колони учиню туйка, та й усього бока так само 2. А туй по бокам не знав, це буду робити так само. На углові вчиню сяку саму колону гитуй, а може вчиню єну з цього бока, єну з цього, посередині не буду не чинити. Ну, буду видіти. Раз треба передок му вчинити парадний. Це маєш радий гюге. Доста. Ти си даже не представляєш на кілько. Глядати любителя гюгів, то я буду... Гуглуй. Хто любить гюги, я буду перший в списку. Так, значить, туйка один, другий. Так, і покладемо. А от може сякі покладемо. Сяк та й сяк. А там... Всякое ще. Сяк. Сяк та й сяку переда. А чого музика стала? А чого стала була музика? Це то я, може, ненароком нажав? Не знав. Ну, добрі. Це приватна серверове. Приватна серверове класти ото доста запара. Бо насправді такі проблеми із крадачами виникали раз лише двічі. Один раз із Стасієм, один раз із цим персонажем. Значить, не є аж такої великої біди. Сніг в пустині, ну, і це сніжний біом. Туйка. І це все сніг. Просто туй до якогось момента. І це такий якби сніжний пляж, воно якось так се називати. Ну, засніжена пляжа. Так ся сись біомі кличе, засніжена пляжа. Ну, це все файно буде, все файно буде сяк. Тут там може буде завісити світла якісь. Сяк буде добрі. Значить, гурі сим буде такой сесе. Айно. Такой гурі возором. Далі сись. Далі зась сись. Далі поміж ними там буде 3 блоки, та й там уже буде тот. Айно. Значить, ви ці один, другий, третій. Ти можеш такий класти сись, а тут буде сись. А тут буде сяк. Добре. Та й угол. Угол у мене буде теж із сякої колони. Ну, а тут мені сьогодні то ще буде парувати отсяк. Та й з того боку покладу.
Google то що? Google то... Направду, Google то придумане слово, такого не є. Google то я придумав на одному відео, ну, гефіглю просто. Там чинив їм фіглю за... На моєму основному ютубові відео ся кличе аж русинська бесіда подобать на японську. І у кінці ота фігля є виправдана. Айбо Google, ото гіб середньостатистично, ото штучно згенероване слово, котре, ну, моїм позором буде якомусь середньостатистичному українцеві май тяжкое. Ай, ну так, ми знаємо, ко брав з лади, там даже не треба, ну, на цьому серверові 100% є тот плагін, який логує з якої лади що брав, бо Петро, адміністратор, може поникати, або конкретно в цьому трафункові не треба було никати, бо Сирахман стояв у мене у хижі біля моєї лади, і у нього в жибі були ресурси, яких не було у мене в ладі, а я знав, що вони там перед тим були. Ну, тут не треба було не треба було ніч глядати, знаєш. Йой. Не так. Сяк. Ага, то і сюди треба сяк. Не буде паскудно? Не буде паскудно, нормально. Ага, тут вже не єднако, тут вже тут сяк, а тут буде сяк. Не бай, з того боку ніхто не буде ходити никати на нього, правда? Розказуйте, що вас доброго, галичанина, я тя давно не відів, дуже давно. Так мені ся видить. Кажи, що в тебе доброго ся стало. Ми, між іншим, тут строїмо галерею. Я не знав, чи ти в курсі, що ся стало було на послідньому стрімові. Та сякое чинимо. Чинимо галерію. Треба ми буде із цих такою всів чинити, видав. Тося люди ще пробували були догадувати, ось, ба що я таке строу. Бо я ся не признавав. Хтось щось шумів, ні? Мені ся причуло. Ну. Файно буде, мені ся видить. Ось воно не такое буде нудне. Не просто квадрат, знаєш. Не просто квадрат. Ну, супер, та ідемо далі. Так. Сяк. А сесі, значить, мають у мене бути на 3 боки. Сюди. Та й сюди. А ту їм не поклав. Сяк. Та й сяк. Ну, плафон, який чинити знав, який у нього плафон буде. Тут у мене не буде такої стандартної двоскатної стріхи. Як мінімум не планую таку чинити. Хочу вчинити стріху, по якій можна буде ходити. Доста чудно, що я не сам на сервері, вчора нас 5 бігало. Це може то неділя, та всі ся хочуть так виспати завтра перед роботою, аж уже не бавлять. Добрі, із цих... Ага, тут... Тичок у мене, значить, більш не є. Сяк. Що пишеш?
Раз давно не видів та розкажу старі новини. Я колись казав, що ми кавуни посадили. Ну-ну-ну. Виросли маленькі, їсти можеш. Класно. Класно мати таке домашнє. Мамка розказувала, що вона теж садила. Ну, не тую кушниці, а там за Прагу недалеко. Казала, що садила, та теж виросли такі піціцькі, бо, каже, ж доста солодкі. Так. Йой, ну, не бай. Сяк, добре. О, серус, Матю. Як ти ся маєш? А, фуртим ще... Матю, фуртим ще не написав ніч за... за нашу рибарську хижу на Коцкопедію. Тіком роботися убрав, видиш, не встигав швидко. А то вже муся й туй. І се мушу туди забрати гет. І се муся розбирати. Кіть ото вже чинити по-нормальному та по-нормальному. Тако там гарчить. Мені ся не любить. Туй сякий буде, а туй сяк. Та й сяк. А я там і тот. Що садите? Кавун. Гризачку. Я не знав, як то... Я не знав, як то у вас вдома кличуть. Гризачка? Може. Такое великое гидиня зеленое на чорній партиці. Ей! Та як ти мене увидів, я тебе не встиг увидіти. На. А ще зомбі десь гарчить. Зомбія десь має близько було чути. Ей, тут буде ще велика робота по тому вижу, щоб... Ану, нормально? Нормально. Стоїть. Так би воно було просто є на іній висоті, хоч і з фронтового бока. По-чеськи як ся зве? Я не знав. Я на чехах такої не їв. Або серйозно ти кажу, я не знав. Може хтось буде знати в чатові то оповісти, бо я, чесно, без поняття, як ся по-чеськи кличе кавун. Непрактично то мали лише штук 5 і то ворони поїли, і ой-ой-ой. Шкода, ну. Зато мавись експеримент, а дослідивись, ось воно буде рости, ось воно фунгує. Ні? Мені сьогодні то, що вже файно. Так. Все, значить, сяк у нас буде. А то та колона буде мало ниже. Ту й доста. Сяк. І сяк. Мелун. Кампець, та чехи взяли такий страшний англіцизм на тот фрукт. А хоч на другого боку треба ще подумати, а видки він міг у Чехів бити. Ож чех деколи хотів гризачку з'їсти. Ну, не тепер, а й найбуде 100 годів назад. Та видкіть, то ту гризачку він міг взагалі мати. Кіть там, мені се виде, то ж мало постудено.
Диня або мелон. Ну просто диня є шилияка, та у нас диня кажуть на таку просту, яку ми не їме. Ну, ось у мене вдома диня сохтувалося казати лише на таку диню, яку люди не їдять, а лише худобі даємо. Значить, коровам, свиням, то тось ми різали, а люди гиби такої не їли. На то тось ми казали диня. По-словенськи мелон, а у нас ніде не садило. У нас це то не садило, бо у нас то і не росте. Мало я так знав, що у нас воно... Ну, чим має високо село, тим менше такого в нас росте, або у кушниці не є просто шансів, бо тут мелон вирус. У нас і прості дині аж дуже великі не росли. Ай, ну ж, у вас, значить, ну, та не чудно ми на то насправді. Не чудно ми на то... О, тут що? Фангеймер? Здоров, Іване. Ні, каміння мені не треба, у мене доста є. Заніс ми був вчора... Заніс ми був вчора Майк, або даже між тим було у нього доста свого, бо я був на плаві вчора. Кой тот крадач був, заходив, то я був на плаві свого, а думаю, аж Петро ревертне сервер та пропаде камінь. Або не пропав, стався був мій камінь мені. Швидко добрі, дякую. Гедзіку здоров. Тобі казав таке щось, що ти похожий на Айвора із Minecraft Story Mod. А я не бавив Minecraft Story Mod. Що то за персонаж? Ану, чекай, я побзерав. Minecraft Story Mode. Characters. Як його там звати? Айворі? Дідо такий. Ну добре, може мало похожий. Веселий. Добрі. Видиш, не знав, це ти никаш, це не никаш. Маленьком то екстер'єр зачав шурити. Всяко то буде. Та й подумав, може у цій галереї не буде двоскатної стріхи такої стандартної, як на простих хижах, а стріха, видав, буде плоска, плацата така. Ож там може буде гуляти. Я вчиню десь гаради чи дгорі, а вать літру покладу, бо може було вийти гурі та гуляти стріху. Ну, треба людям указати. Согласний, добре, момент. Як мені то вчинити? Ну, видите? Видите? Ну, то гіб... Каже мені, що я на цього персонажа похожий. Все, доста було. Самі пак загуглуєте, кіть вам дуже треба буде. Ну, треба, значить, всякі колони ще повторити. Добре. В цього сюди 3 блоки чинив відступ, та й тут чиню сугубо 3 блоки. Або треба буде, видав, все відкопати. Та й тут теж. Воно гіби не мусай було се руняти, або яся вже дорадив, аж будемо. Ну. Одне лице, ну поки як. Як ото далеко від спавна? Це недалеко. Це тут біля клуба такої. Ники. Тука спаун, туйка спаун, айно, туйка яжерів, туйка лишка, туйка клуб, а це таку і за клубом, за клубом кладу. Ще не можеш спати. Ож, можешся супокійно штреков привезти, аж будеш хотіти. Ну, а от цього хотів 3 блоки, значить... А не взяв їм то більше?
Добрі, треба більше спати. Треба більше спати. Ну, класно, мені ся любить, як виходить. Воно таке доста епатажне. Доста простое, но доста епатажне. Уповів геничний повів. Ага, хотів ще взяти дерево. Ну, як ви ся маєте взагалі? Матю, тебе 100 років не видів. Іга! Вчора був зайшов лиш так на 2 минутки та й гет. Щось вовку нам чудное пише. Віхвестихи. А. Паради. А Майнкрафт Story Mode, я так розумію, у того би окрема бавка, така сюжетна, як кіно, айно. Я видів у тебе на одному стрімові бавивись. Там, ну, сугубо кіно проходиш, айно. Там у тебе є якісь вибори, які вливають на сюжет, або гиби бавити там ніщо. Ти там сильно ніч не рішаєш, можеш так оповісти. Так, добрі, та значить, із цього боку я таку колону вчиню, та й з того боку, та й посередині є, та й доста. Сісю бокову стіну я не буду так аж сильно декорувати. Угу. Все так, кажуть мені люди. Ну, десь поміж цим я ще заб'ю якесь світло. Не знаю, авать може туй даже. Хоч, ні, видав туй. Значить, замісто цього єдного десь світло впалю. Лампош, вілуньку. Каже Таркович, це таке Dungeons. Я і тут і Dungeons не бавив. Та об'ясняй мені одну штуку, яку я не знав, другу штуку, за яку я не знав. Ні, всяк буде дуже ефективно. Ага. Я собі вже наплановував, як ото буде поранно придумовувати всякі смішні називки цих картин, які тут будуть вісіти. Ну, або я вам спойлерити ніч не буду, бо замісто того, би спойлерити, ви можете просто самі докластися до придумування, не? Можете написати, як мож смішно та й весело назвати картину у галереї Майнкрафта. Авать, даже не смішно та й весело, а подумайте, як направду може то по-серйозному вчинити. Айно, ми можемо придумати собі якихось лорних персонажів у світі коцок, і оби вони були місними художниками, оби вони тут нам щось красне намалювали, не? Ну, раз чинимо сугубо екстер'єр, і мені зачинать любитися. О, никите, що я можу вчинити. Бебеу! Вау, круто! Ну, та й все вже може жити, не? Коцка малевишенця. А, малевишенець? Малевишенець. То буде добрий персонаж. Чорна коцка малевишенця. А в нас такої не є. Знаєш, як можеш учинити? Можеш якимось боком учинити чорні мапи, не? Можеш якось чорну мапу учинити? Мені се видить, це буде, це би було весело. Учинити чорну мапу. Ні, то не динамічна карта, то мод, котрий такий дає. Між іншим, виключив у того такої гідзя. Ха! Так,
І тут треба нам. Сяк, сяк та й сяк. Косичку мусить буде посунути. Косичку мусить посунути. А цяк. Картини дефолтні будуть. Ну, образи у церквах, ото не зовсім картини, ото гіби, я так розумію, мапи, і вони якось перечинені. Я в тому не дуже розбирав, але я знав, що через карти якось чиниться. Так, можеш теоретично запаритися та вчинити кастомні якісь картини. Ну, перша ідея була просто майнкрафтовські картини всі вивішати, бо ото теж прикол, мати галерею. А чинити свої образчики буде много тяжко. Мож, но з тим треба буде запарно сидіти довго. Но мож. Такое вчинити реально. Петро годин усьо, айно. Ото картинки з інтернета. Кіт за ікони? В смислі картинки з інтернета? Ож хочеш оповісти, ож хтось то ті ікони вже просто малював, айно, і так їх заекспортували сюди. Ну, я зато кажу, ож кі добрі розумію, та замінять це просто локальний файл карти, локальний файл туй на серверові. А не ось ото лінком із інтернету з другого сайта тягнеся то та. Які? Картина, господичку. Уже забував слова із цими бавками. Крадач видня украв слова, чуєте? Я вже... ну може із прапорів теж чинити. Там менша варіація. Бо є лиш, ну, тільки та й тільки комбінації, які ти можеш зробити. Прямо з інтернету, каже, значить лінком тягне, айно. Так, кіт лінком чинити, та мож видавно чинити свої образчики, то буде не так тяжко. Може буде з Петром поговорити, ось яку він має дяку, це буде він домак мати дяку такої чинити. Ага, я ту й зробив, а там не зробив. Та й ту й зробив, там не зробив. Ну, дораз буде. Галерея просуватися вже, слухайте, шикуно. Що? Я пробував доступа лиш до команди. А уж не маєш доступу до тої команди, котра то чинить на серверові, ясно. Ну, пак ото й не чудно, я си гадав, ось адміністратор, бо то не лишив кожному. Деся Петро діне. Малюнки картами можеш і вручну робити, інструментами Майнкрафта, айно, бо то задротство. Ну, як задротство? Так чинять, а значить, ото мож. Сяк та й сяк. Ні, все теж вже мусить гет. Де ми є лопата? То фраса. Все мусить маленько перечинити. Отсяк. Добрі. Щось ми чинили. Чинились ми, значить, 20. І ось, це має високий дараб між цими всіма буде. Так. Та й сяк.
споза того ж, сама будова не на руному містові, та там, получаться, майкурти колони гитуй, або то не біда. Я си гадав, що це даже добрі, бо це добавлять якогось реалізма цим будовам. Не гонно все бути ідеально. Мене насправді то ще має мерегує, кой ткось вирунює домак таким квадратом, платформу тут учинить. Мене то чогось дуже бісить. Я не один об'яснити чого. Мені сьогодні то якось дуже ліниве майнкрафтовання, бо нащо тобіся згенерувалася яка паранна карта із своїми інтересностями, які ти пак і так ідеш, та ушитко то вирунюєш, чиниш собі тот мирський кубик із землі. Я насправді тому не дуже вижу смисл. Уже кіть є у тебе якийсь натуральний ландшафт, та попробуй плюс-мінус свою будову у тот натуральний ландшафт умістити. Так і то роблять люди в реальності. В реальності теж має вигодно вписати свою хижу у ландшафт, який чинити насип. Уже кіть хочеш щось дуже масштабне строїти, та айно, та туди так чинять. Або в більшості, ну. Ей, це я просто вже... Мені сидить, я вже просто старий, айно. Та я сікої вам розказував. Не сердіться на мене. Стройте свої... Стройте собі спокійно свої мирські земляні прямоугольники, на котрих будете строїти свої мирські хижі. Ні, все, від мене треба забирати мікрофон. Мігаль п'яний. Ні, я фіглю, я не п'ю. Ну, чайчик добрий. Чайчик добрий. Треба себе буде загріти ще. Ай, і все маленько недобрі вчинив. Ну, треба тут між тим. Треба тут якесь дочасне освітлення проскладувати. Бо я не знав, коли буду однушній інтер'єр чинити, айно, а треба буде, обися тут і не спавнило всякое. Бо я плафон буду чинити скорше, як я буду чинити однушнє декорування. А чи всього би мало застати, обися мені тут просто хоч кріпери не спавнили. Кіть я буду десь вночі щось чинити. Добрі, там городинами хибіла, айно на тот. Та й треба буде вилічити туй половину і на половині вчинити ще якусь яку колону. А ведь можна справді і не чинити. Можеш сяк лишити ось на передньому бокові 4 колони сякі. Стоп качает, пау, бич, мазафака, струке, є, пак. Розкажи, як тя в Ужгородові в гузицю копнули. Адекватна Софійка. Адекватна Софійка звела мені 11 гривнів. Обо я розказав, як мене в Ужгороді в гузицю копнули. Ні, я красно дякую за 11 гривнів, або я не розумів, яку історію ви від мене чекаєте чути. Як мене в гузицю копнули. Я й не знаю. Мене в гузицю копнули? Коли? Ну, може, якось колись копнули, бо... Я не знав, яку історію ви від мене чекаєте вчути. Перебачте, низьке буде без гузицятої історії. Онь шкода, ні? Ні, не сердіться, серйозно кажу. Я не дуже розумів, що хочете ви дня із гузицятою історією. Ага, треба ми було віддав дощок ще мало вчинити. Не дощок, а й сих. Городина.
Ей, вченю городину, вченю городину. Загорожу свою файну красну білявину. Ха! Щось нафантазувати? А, просто, щоб не було ж задер челяник, вер мені гроші, а я історію не розказував. Значить, то був февруар місяць далекого 1812 года. Простий руснак прийшов у Великий Варош. Нікого тут не чекав. Зайшов він у модний ресторан, і всі на нього нараз очі повпуляли. Бо як ото простий паскудний русин прийшов у дорогий мадярський ресторан і його копли в гузицю. А він на них яв скабрити по-німецьки, бо він знав мало по-німецьки 2-3 слова. Навчився, кой був на війні в австрійській армії. А отіся, кой яли перебачати, кажуть, йой, та ви наш? Ну не наш, ви май челянник. Йой, не сердіться, то сесе, ж ми вас у гузицю копли. А старший русин їм каже, йдіть у гузицю. Та й пшовет. Ну, перебачте, така собі історія. Який донат, така історія? Так, треба ми полечити. Тут, значить, в цього блока. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 ділимо на 2, ну, тобто 12 з половку, так? Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Йой, я ся збив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bitch, motherfucker, струє, є, пак. Здоров. А чом збір заново почався? Флау 10. Я збір зачав заново. Здорово, між іншим. Бо... Каче, пау, bitch, motherfucker, струє, є, пак. Фігля. Попав Мигаль Кушницький в рай, та й видить Духновича зуломленов велицьов, та й ся питає його, за що сяк у вас, а он му каже, то твої йобані гуги. Не можеш такое на стрімові. Кампець, треба цензуру включити. Убийте мене лали на стрімові. Я старався на стрімах провадити контент без всяких паскудних слів. Ну, я розумію, що всі ми їх кажемо, то все, або мене ще заходять поникати і діти деколи. Ну, може не домак діти, но діти. Та я би насправді попросив, фігля смішна, але я би попросив такі слова, будьте добрі, не писати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Добре. Звідався там Флау. Що зачавим збор заново? Зачавим заново, бо ту суму, якусь ми назбирали, були у... Коли у нас був стрім? У п'ятницю? У ту суму, якусь ми в п'ятницю збирали, та я в суботу такий уже загнав Майкові, бо не дуже маємо час із тим. Не дуже маємо час. Та я такий нараз загнав тут і гроші, та й все, та й обнуляємо, значить. Ну як загнав? Я стягнув би тут і гроші, які вже були, довер ще свого, та й загнались ми, учора були 4,5 тисячі. Ну, смішна фігля, смішна. Я признався. Що фігля смішна була. Йой, айбо, може було єдно слово мало поміняти, та й може би було все вже пущати у нарю, ти знаєш. Ото, значить, мені там ще треба городину сяку палити.
І з другого боку руну таку учинимо. І можеш казати, що вонкова декорація вже у більшості докінчена. Ні? Никита. Нормально сяк буде. Ось вони несуть аж дуже далеко є навіть другої. І, ну, нормально. Найде. Та й добре, ось я тут піска доклав. Бем! Никайте. Файно. Сяк буде добрий. Ну, вже друге діло. Не такий просто квадрат був. І з цим треба буде щось вчинити, правда? Там чуєм. Треба буде пак пройтися, то все позасвічувати, бо я вже видав, тепер не встигну. Ну як не встигну? Що видав, не на стрімові буду чинити, бо то така занудна доста робота. Ще май занудна гістроїти, бо сте знали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Значить, і все теж маленько зберемо. То вже спати треба йти на добре. Біжім раз спати. Класно. Мені було лунно за вами. Добре, ось я зась стрімлю Майнкрафт. Сюди треба насправді ще пару блоків отсяк. Отсяк, добре. Ну. Ну, паради. Та й визират. Талант, писав галичанин. У кого у мене? Розказувати фантазійні історії. Направду, уповім ти по секрету. Є в ня дас 10, ні, дас 8 написаних новел. Таких, що їх не ганьба людям указати. Вони 2 роки тепер публікували в онлайнові. З того часу, правда, є в нього вже якийсь маленький ступор. Я ніяку добру прозу з того часу не написав. А шкода, хотіло бися ще щось написати. Та може прийде день, та ще буде діло. Є у мене дуже оптимістичний план. Хтось каже, ось ліпше плани не розказувати, бо не збудеться. Айбо я не знаю, як воно буде далі. Є в мене дуже оптимістичний план, може тут і новели видати у папірьові десь колись. Не комусь, а собі, бо никайме правді в очі, ото люди чинять сугубо або своє самолюбство порадувати. Та й я то об'єктивно розумів. Ну, не так файно. Ото насправді усе спозад егоїзму, І тепер стрімлю я Майнкрафт вам теж спозад егоїзму, Я егоїстично думав, ось я доста інтересний, і доста інтересно щось тую Майнкрафту вичиню, уби мене навіть другі люди, які мене не знають. Лично уби мене никали. І тепер у вас є 11 на стрімові, а чи якась логіка у тих моїх думках є? Що пишете? У якому жанрі? Ото реалізм. Реалізм.
новели такі дуже, не оповів би, може, примітивні, але вони наївно прості, такі, із живота взяті, знаєш, не повністю придумані. Направду, правду повісти, много тих новел містять у собі всякі мої персональні споминки, десь понафантазовані, ясне діло, десь перекручені факти, аби не розказувати напряму ж, з ким тося стало та як тося стало, но ото реалізм, то простий реалізм. Простий реалізм, аби передати потенційному читачові тот світ, у якому я виріс, так можу повісти. Ага, тут вижу, ще хибить мені, між іншим, є насяка колона, туйка. Я туйка іну ще забив. А це євня все. Не євня каміння, більше й городина. Треба ще вчинити. Ні, то не під псевдонімом. Ото публікувалося на сайтові Russian Society. Я можу написати де, а там можеш просто глядати Мігаль Лижечко, айно. На цьому сайтові. Просто ось я там публікував не лиш прозу, а там публікувалося много всяких статей таких публіцистичних за культуру модерну нашу, руснацьку, такое. Ось не знаю, добрів то це не добрі, айбо новели у мене там не були основну тему публікацій. Хотів писати одну курту новелу, айбо зачав з того, що робив ресерч сеттінга у чому жили, що їли, як робили, та пак наресерчуємося, так і прийшла нядяка. Такое буває. Не можна себе силувати, айно. На себе не можеш посилувати, то пак теж буде недобрі. Хотів їм каміння взяти. Тут і визира так, ось екстер'єр нашої галереї почти ми дошурили. Там ще щось писав Іван. Вроді хишку малу чинив, но масивна дуже вийшла. Предложив би ідею. Ти за котру хишку кажеш? За всю галерею, це за щось своє. Предложив би ідею на галерею плосковату кришу єдноскатну. Ні, я буду стріху чинити таку, ацяку, гінтаку. Я стріху буду чинити без того. Без... Просто пласку буду чинити. Я собі то вже плюс-мінус придумав. Ага, ще мій сісі городини хаблят. Кюко. Не городина, а й Градичі. Цей Градич ми ще треба руну трої. Що сьогодні се так ніс шіпат? І се видав на біду. На що сьогодні шіпати ніс? Сяги у мене. По-страшному. Ото часто в мене се стає, між іншим, на стрімах. Може, кой хтось за челянника говорить, та іному челянникові ся щекат, а у другого челянника ся ніс шіпат, бо в мене сяк. Є у вас якась антиносошіпальна сколомийка? Я би заспівав, може не перейде. На ваду? Йой, з кимсь я буду сважати? Я сякої не хочу.
Не на гроші. На гроші мені се видить, то ж на гроші шіпаться то. Рука якась. Ну, а ну. Ну, і ззаду тих двох доста. Треба там ще лиш городину покласти. А сяк уже доста паранно визират, ні? Мені се любить. Ну на гроші рука ся шіпа. Так се тямлю. А нисо то бюзівно щось другое. Ну, парада. Я докінчив екстер'єр. Ко докінчив екстер'єр? Я докінчив екстер'єр. Все глупо звучало. Ліпше би я сколомийку придумав за екстер'єр. Айно. У мене є фрікам от Туйка. Або він ся мені не любить. Мені ся тот фотомод намного більше любить, такий чесно. Що б хотів? Туйня є жовта теракота. І треба мені буде... Пісок може раз відкласти, та й сесе може раз відкласти. Ай-яй-яй. Ні, сесе мені якраз треба. Та й може кам'яну тиглу не треба. Що мені видав? Ні, і це мені теж треба. Добре, дораз буду видіти. Точки унесуть, учиню городину. Городина буде із унну. Треба ми собі туй придумати буде місто, видав туйка. Оба міг спокійно лізти догорі. А цяк. I'm back! Я вже думав, Матю, що ти домак від нас пішов геть. Я вже дораз докінчив екстер'єр. І звон. І звон уже доста файно визирати. Стало мися... Стало мися покласти стріху. Ко там не спити ще? Вовкуне, то ти? Стань АФК. Ха! Яка їм газда? Мене ся слухав. Добрі. Значить, літром уже поклав. Як ото буде визирати? Значить, семи раз дочасно не треба. Не хочу спати. Та... Ну, добре, справедливо насправді. Кіт не хоче спати, та буде глупо тебе заставляти. Або... Ну, я навіть не знав. Мусиш мало і на моє місто себе покласти, ні? У мене стрім, я не хочу, щоб мене забили зомбі вночі. Ну, а цяк однушня частина Гарадич буде, в принципі, повторяти вонкову. І ой. Ось сяк. Вони просто майгузкі, або концептуально єднакі, видите. Цяк. Треба буде сюди ще, правда, учинити путь від штації. Від штації. Сюди треба буде путь учинити якийсь. Та вже заєдно може і у клуб путь чинити. Ну, що б хотів, значить, з плафоном учинити? Жовта теракота та й дощки. Раз із всякого планував. А цяк. Йой. Та де обіди такся шіпат? І це щось страшне. У мене сякое вже пару раз було. Ось я починав стрім, а мене страшно шіпаться то-то.
У мене ся страшно шіпат ніс. І не розумів, чого. Ой, господичку. Когось не наговорює, 100%. Когось за мене щось пілоє говорить. Ні, це не добрі. Тут не може бути... Тут не може бути дощка. Тут має бути сись крайчик сякий. Сись крайчик має бути сякий. А тут вже може бути дощка. Тут вже може бути дощка. 1, 2. І там 2, а тут жовта теракота. 1, 2. 1, 2. Ну, добрі. Зайшлося. А тут зась буде... Тут зась буде камінь. Та й кітний камінь, та що тут у того бока ще можеш покласти. Андезіт можеш, а ведь можеш простий камінь сяку палити. А на нього... Ні, тут простий камінь. Сяк. А зверху тут ще можна буде вчинити, наприклад... наприклад, бравим городину. Та так, десь не десь покласти. По через єну, наприклад. Або воно тоді буде домак на замок, похоже. Ну добре, будемо видіти. Раз учиню всю платформу, по якій можна буде ходити. Домак. А далі буду видіти, що з тим можу учинити. Сяк. Що пишете? Алергія на стріми? Йой, ото дуже страшна алергія. Я таку не хочу. Ай, Сірку, що чиниш? Я розумію, що тобі дуже інтересно. А ну, Никите, я вам укажу, як у мене проходить стрім. Туйка Сірок миється. Туйка Сірок держиться за мою руку когтями. І деколи ото не дуже... Ото деколи не дуже добрі. Ну він любить туй зо мною, та не можу його просто вигнати. Айно, уреклиня на стрімове. Страхи. Тако б міг подумати. Всякся може стати. Йой-йой-йой, це вже помного. Вернися. То моє. Іван там щось фурт пише. Попробуй андезіт комбінувати, чинив хижу з одним етажом, вийшло 2. Ну, сяк. Чинив він, вийшло друге. Ого. Ні, сяк, а се сяк. А тепер і все недобре чиню. Йой. Вовкунця утопив? Щося стало? Вовкуне, щося стало? Заникався стрім, це що? Ні, серйозно, кажи, щося стало?
Rage Quit. Так, бо він умер, він ся втопив. То не зовсім даже Rage Quit я б повів, бо щось ся стало. Бо ні, то Rage Quit. Що ся стало, кажи? Переключив укладку і збавку та втопився. Ож забивись, ож бавиш? Це що? Забивись, ож бавиш? Це як? Посеред моря. Ну, ти десь плив гибелочков, це сам сплив. Це насправді важливо розуміти, аби поняти контекст, ба щося з тобою стало. Вовкун утопився. Тому нитко не радий. Насправді тому нитко не радий. Щося радувати. Ну, та сяк. Та й уже никайте стріх укладемо. Доста шиковний проект получився так по часу. Епінці легко мені це казати, бо я ще не знав, наскільки далеко видня конець. Коли можна буде рахувати галерею докінчену. Айно. Туди можна буде рахувати докінчену, коли в ній вже будуть вісіти картини, та й коли будемо його не оповісти аж... Не, у мене вже дерева. Коли будемо його не оповісти, аж никайте все. Все готово. Коли тут вже будуть люди, коли прийдуть на виставку. Коли буде якесь офіційне відкриття. Приблизно так то було із Штреков. Штреков було файно. Так, Вовкун прикапчався, пішов збирати своє цуря, айно. І ой, Вовкуне, а то вже ніч. Як ти там своє цуречко забереш? Аби тя там не зациргали. У воді теж зомбійся всякі го не знайти. Так, не є в сих дощок. Мигалю у Загруні якось барзвеля жителів. У Загруні бейбі-бум. У Загруні все добрі. У них економічний розвой, у них бейбі-бум. Бебі-бум. Переспім нічку, будьте такі добрі. Я вас прошу. Дякую. Дуже, дуже красно дякую. На пару минут утвітити треба було нурявим заладом, ну видиш. Та, тко ти доктор, самісь знав, де йдеш. А я йшов за сим. Я йшов за деревом. Я йшов за деревом, за дощечками. Я йшов за деревом, за дощечками. Та й жовта теракота. У мене більш не є жовтої теракоти. Насправді лише ці два, що в ній є чорна. Не знав, на що мені чорна. Я дуже хотів чинити чорну теракоту, а не придумав їм, ось куди й буду давати. Ну, не бай. То не бай. Добрі. Йдемо далі докладувати. Сяк. Ага, у мене другий чекантуйка. Ну.
А ти, Матю, вижу, до Мак не заходиш. Не заходиш на на сервер. Маєш другі таланти, ні? А чи й маєш що чинити? Не лише Майнкрафт бавити. То треба собі придумати туйка якусь роботу, ні? Я си, наприклад, але придумав галерею, а перед тим я навіть не тямлю, коли напослід заходив. Учорась був? Ну. То дикий крадач був? Це в якийсь другий час. Це то ти і був крадач. Учора бавив, каже. Ага, у мене вже і того не є. Так, камінь у мене там є, або йдім раз докладім, кілько у мене є ще дерева. Такий доста медитативний процес. Просто собі кладеш блоки. Знаєте, що чуєм? Ну, я на таких не бавив, або чуєм аж суд сервери. Сервер тюрма. Так, якось. Ось там. Як би то об'яснити? Ви заходите на сервер і вам дають чекан, і ви просто вічно коплите щось. Ай! Це було не нароком. А тут хотів їм то вирівняти. Значить, до сиї, наприклад, от копати. А там якось по-іншому то придумав. Туди ще 2 блоки у бока. Як навчитися мій діалект? Ну, не знав. Ну, не аж до Мак не знав. Просто тут не є легкої відповіді, бо я ся навчив по-нашому говорити, бо я сяк у родині говорю. Я сяк говорю із своєю родиною, з цимбурами. Гайно ж. І це не є щось, що я навчився як нарочно. Де то? А, ну, руно досить. Руно до сього гиби. Айно, ти до сього. Ож, сяк. Сяк буде. Що? Я не казав, що мені треба жовту теракоту. У мене є, що мені треба. А що не треба, то я си найду сам. Везути теракоту. Ну, нащо такое робити? Іване, ти вже не в перший раз такое чиниш. Просто хочеш мене задобрити, хочеш мене купити ресурсами. Нащо? Я бавлю Майнкрафт не на то, бо мені подарки робили. І це бо я не пробував братися з тобою аж тако майчитовий майнкрафтякавать, чи там тако кому більше чого подарити. Мені то не дуже інтересно. Мені коби ушиткі ресурси дарили, та мені би не було інтересу бавити. Що вкрали? Як билися, там бавив з камерадами місяць на нашому сервері. На 7? А, це на якомусь другому вашому. Угу. Добрі. Джунгловий камак. Кілько ми треба? Треба ми видав буде все. Може, треба буде вертати, думаю, за тим.
ще за деревом. Тут буде направду файно щось учинити. Туй та й туй, а взагалі все місто закласти дачим теплим. Вовкун прийшов у гості. В тебе беру, бо тобі має тяжко відказати. Це що таке? Хтось мені подарував стрілу. Так, треба і сих. Треба було і сих. Тигла взяти з собою ще маленько. Що вкрали були? Ти видався цю історію пропустив. Я учора заходжу на сервер і вижу Рунос передо мною. Якийсь фатьов стоїть у мене в хижі. Я його клопкнув чеканом раз, другий, він умер, і у нього з жебів повипадували шилиякі ресурси. Та я раз подумав, що йой, сигіняшний, я його вбив, та я визбирав ресурси, поклав у ладу, никав на ті ресурси і починав розуміти, що щось тут недобрі, бо в нього в жебі були 3 штовси аметистових блоків та й 40 блоків золота. А я знав, що в мене приблизно тільки мого було. Я пішов кукнути в мою ладу, а там того не є. В той момент я порозумів, що це крадач, та я пішов Та я пішов його по карті доганяти. А він в той час хіхонився, пискував нам в чатові, казав, що я ся дораз верну, пішов у бережникове газдівство, пішов у Загрунь, там хотів побізрядити. Ну, там його пару раз забили, але з Артемієм. Та пак у момент, коли прийшов вже був Петро в онлайн та заблокував його, там його були десь 5 раз забили. Або при тим він вже почався виговарювати, ось йой, та я більше не буду, ось перебачте. А пакся оказало, що він забив Петрових псів. У Петра були 34 пси, та він був всіх побив, одного був лишив. Та Петро заблокував його нараз та й правильно вчинив. То. І ще красти ресурси таке діло, або псів забити, то такое се не пробачає. То нараз конець. Курта бесіда. Ну, сяк. Айно, а там ото можеш учинити маленько інчик. Значить, докіть будемо класти дерево. Можеш приблизно сяк учинити так я... Айно, сяк учинити так дули таким паттерном. Там має видко, як то було учинено. Айно, сяк. Ош. На один блок просто маю бока, айбо смисл тот самий. Ану, руно з цим. Ідеш май далеко? Куди? А, я його тут і так не буду видіти. Тут його буду видіти. А де йдеш, вовкуне? Нащо? Куди? Тот крадач. Що пише? През тиждень не мам час бавити, як вікенд мам час, бо през тиждень школа, пак ідуся вчити. Ну, цвічити йдеш, розумів. Не знав, за когось звідаш, ось це він словацький, це подкарпатський руснак. Виціть. Це кіт за того, ось крадач, та виціть наш. 100% з Подкарпаття. Бо ото його гиби... Його закликав Цімбор його, котрий вже є тут на сервері. Ну, добрі. Стоп, качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Добрий вечір, Мигалю. Ош їсте знали ви такий факт. Ош член коня важить 5 кіл. Дякуємо за 10 гривнів і за збагачення нашої зналості у біології, або
Всякі факти нам не пишіть, будьте добрі. Ну, я розумію, що Августин був священником, Августин Волошин був священником, учителем, що він хотів би діти вчили, або коби дітвакові дуже треба знати, кілько коньова пуцка важить, та може сам загуглувати. Будьте добрі, не пишіть нам такое на стрімові. Ну, то просто, як вам поїсти. Коли я казав, ось мій стрім деколи никав діти, та я не хотів поїсти ось 14 дні сирохмани, яке мені що чинити, та вони по інтернету ось яку небрязоту пишуть. Я маленько не за це казав. На своїх стрімах я би радий построїти дещо класне, показкувати, деколи фіглярську сколомийку заспівати. А кілько важить пуцка коня, люди ся можуть дізнати самі. Даяк. Йоу? Ну. Значить, всякий паттерн туйка буде, або мімікрувати то, що там дули. А тут далі буде із скла, хотів їм купол із скла вчинити. Ну, тот Живан, що крав, то був 100% подкарпатський руснак, виціть від нас, з України. Ось не словенська. Ну, видко по тому просто як писав. Ну, у мене ще 4 дошки обстали, файно. О, між іншим... Тут теж сяк мож. Сяк. Йой. Сяким не хотів. Сяк. То епінці мож було і... ну то мож було учинити із верха. Йой, сам не добрів чинив. То треба було туй пониже покласти. Ну, супер, мені вже доста любиться, як воно возират. Сяко то буде. Та й туй. Сяк. Та й сяк. Ну, і треба буде видав, уже в мене не є джунглових кимаків видав, мені сьогодні то ж там вже не було. Треба буде тут ще по углах учинити у одному та й у другому такі якісь похожі штуки. Ну, а тут я хочу вчинити озерце. Скорше всього воно буде заморожено, бо най буде хоч якесь озеро, а тут би росло якесь дерево, та й лавиців би били, бо може було посидіти собі. У мене вже лише є похожа галерея на бігучий у лабіринтові. Никавим то кіно. Мені це не дуже полюбило. Воно маленько... Якось дуже примітивною мені було, не знаю. Мені це не дуже полюбило. Бо там класно були розмальовані локації, направду. Шкода, що моя галерея визирать як страшний лабіринт тюрма, бо вже як є. Може так? Ой, ні. Ні. Всяко би було єднако. Ну? Ось просто тот вузір мало май об'ємний став. Тут епінці ще може всяку чинити. Стоп, качає, пау, біч, мазафака, струке, пак. Добрий вечір, пане Мигалю. Який у вас розмір шпаги? 38-й.
38. Там 10 гривень було, бо я щось не доникав, ану. Угу, айно. Жанна Дарк 10-ку теж звела. А, чекайте, то я Волошинової це замітував. Замітував, айно. Значить, то вже 104. Красно дякую за 10 гривень. Всі гроші підуть не мені, всі гроші підуть на щось добре. Наприклад, завержемо Майкові на ремонт мотора. Красно дякую, Жанночко. Вися в шпагах розумієте, я вам вірю. То би сте знали, вже 38-й. Угу. Аж ми будете купувати шпагу, то би сте знали. Сяк. Та й сяк. Ну, ану, як визирати? Нормально, парадно. О! Я наконець порозумів, де мені це пригодить. Де мені це пригодиться ця городина. Туйка на возір. А цяк. Йой. Де мото поклав? А цяк, а там світло покласти на одному з них. А, сяк. Аллашів то класно, бо кожен раз їх класти то дуже. Ну, сяк возір мало май парану визират мені ся видить. Доста файно, доста файно. Добрі, далі. Що ми треба було? Треба ми ще було провернути за... Айно, за джунгловим деревом, думі. Туня вже не є. Туня лише каміння. Ну, никайте, яка парада. Ужеся щось вимальовує. Ясно, що це зверху чи не буде так файно видко. Сі жовті... Цю жовту теракоту зверху не буде так файно видко. Бо там... Ну, снігом буде западувати. Айбо... Доста парадно возирати. Тут возир файний. Ну, іду до мій раз. Треба ми принести... Треба ми ще джунглового дерева взяти. Стоп, качает, пау, бит, мазафака, струке, пак. Добрий вечір, то правда ож содов мош увеличити розмір свого патичка. Мені ся видить, тож президент американський мав би знати, як отося чинить. Не мав я вам розказувати. Ще мало, та я буду піднімати ліміт на всякі донати. Бо я вижу, ви дуже сміло контекст вибираєте собі, ось за що можеш писати, а за що не можеш. Що, на возір, бо ще парував смириковий пролаз. Я не знав, це я тут буду на тот возір, я смириковий пролаз точно не буду чинити. Мені туйки будуть парувати мангрові детайли. Я буду класти мангрові двері, а значить і пролазики там будуть, та теж буду класти мангрові. Бо воно буде, мені ся видить, файно контрастувати з тим, що там уже є. Значить, може мені треба буде не на стрімові піти десь засі чи фангеймер, уха закривай. Кіть мені дораз прилетить зась донати з якоїсь паскудного сколомийку за Івана, та мені ся то не буде любити. Чого він має уха закривати? Що за робота? Що це за перебереждення? А в мене то. А в мене джунглових камаків тут вже не є. Де? А, тут є, господи.
то треба вже спати йти, ні? Айно. Спати, я сплю. Я фурт. Де б сня не знайшов, я спати буду скорше. Чучати. Но. Там ми вже чи не треба буде сесе. А джунглове дерево в мене кінчило. Як так це стало? Та бо я і не думав, що мені його треба буде аж так много. Тут десь було. Десь у мене тут росло. Тут є, ну, наприклад. Ну, та сяк собі живемо, видите? Потихи, помалу строїмо дещо новеньке. Направду, айно, у мене були всякі такі мегаломанські плани, що можеш построїти на серверові інтересного. Айбо, ну то треба час, та й ну то треба дяку. Та не все на все нараз вонося складувало. Наприклад, хотів він був ще вчинити... Йой. Хотів він був вчинити ще одну статую, подобну до тої, яка у нас вже є. Туйка, подобну до колоса. А де колос? А, туйка. Хотів він вчинити ще одну статую, подобну до того колоса, та не мав він тих ресурсів, з яких я собі то придумав. І пентуй. У самобавці того вже мав доста, а туй на серверові не мав. Та заким думав, то треба би ще йти копати, та щось мені і дяка відпала від того. А кільком взагалі накопав, нарубав 55. Могло бути і ліпше, бо і так не піло. Та вже був і договорив, що тако ми дасть ресурси, або далі ми удійшла дяка, вже не хотів то так строїти. Я тут проєкт ученю, но не нараз. Тепер не дуже мав дяку. А тепер дуже не бажило вчинити ту картинну галерею, бо мені ся привіділо, що то не просто інтересна будова, бо будова насправді суд і многом інтересний, айбо ото добра така штука на якусь соціалізацію. Айно, ось на ту статую, яку я собі придумав, ну, статуя. А тут і галерея, та можеш ти в галереї вчинити цілий івент, айно, можеш вчинити екскурсію по галереї. Та й, наприклад, мали ми тот літературний вечір. Айно ж, не просто прийшли, поникали на бібліотеку і пішли геть. А в тій бібліотеці щось у нас діяло. Та щось таке я би хотів видіти і... щось таке я би хотів видіти і з цим теж. Що, більш нам скіпці не падуть, лише 2? Це якось слабо. Ну, та щось таке я би хотів і в галереї, у галереї щось діяло. 5, супер. Не виросте? Я би хотів щось у тій галереї діяло, бо у нас була якась класна екскурсія, бо там була якась активіта. А далі може буде, наприклад, поміняти експозицію. Айно, може на початкові учинити виставку із тим, може вчинити виставку із базовими майнкрафтовськими картинами, а вже далі пак учинити виставку із тим. Із кастомними картинами, айно, через плагін якийсь нашпорити. Що там пише Іван? Івент колядування, локація була готова, івент це не получив. Ну, видиш, не все ся стає. Не все ся стає.
І тямлю сесю білу хижу, що й ту й видко. Сесю, та теж клавим колись був на стрімові. Та воно мене тривало довго, та й якось... Ну, з чим і було досить тяжко класти хижі. Яся з тим аж так не знав. Порадивимся, бо аж покладу хижу із сніга. Ай бойсе, а чий перший трафунок, кой мені файно удалося учинити саму стріху. Ож епентуй яся дуже файно напрактикував стріху, ож як їй мож так, а цяк. Ож мені ся любить. Уже починаючи з того моменту, я стріхи клав многим ліпші. Ож воно мені дало дуже добру практику було, направду. Ну, та й, наприклад, то та церков, яку я клав у самобавці, у Ленгарському, та фактично у ню стріха ще майлегка гетуй. У декотрих містах тут даже тяжко ми було то в голові собі скласти. Або тося шиковно клав. Ой. Ну і це було високе дерево, слухайте. А чи сього раз доста? Ну, тут і нової, видав, садити не буду. Ну, 1/3 стака. Нормально так. Нормально так. Що там Іванфурт пише? 12 тисяч коцок махнувим пустиню не знайшов. А нащо тобі пустиню? Пак там на карті суд відкритий пустині вже. Ага, і це вже виросло зась. Ну, лишимо його раз. Лишимо його, лише точку заберемо. Та й другу точку заберемо. Тирімет. Хоба. О, дриво ще впало нам. Ще б, може, впав якийсь кіпець. Це вже найбуде як є. Демегет. Ну, та... Треба собі вигадати туту. Треба собі вигадати... Ха. А нащо я зайшов до хиш? Нащо я зайшов до хиш? Ага, викласти гет скіпці видав. Верблюда ти треба знайти, ну... Айно, аби знайти верблюда, то треба ти нову пустиню відкривати, правду кажеш. Що м розказував? Так, я то мав. Ще би мене похибіло желіза, бо я хочу вілоньки. Треба си раз хоч напарувати, аж де то буде. Ну, та і си в галерею класно буде мати більш гідну виставку. Кіть такое ся подарить. Та завто казав вам, ож пишіть, може, якісь ідеї. Айно ж. Ви самі видите, ож як у Майнкрафту ви визирають базові картини, та можете мені вже написати якусь задумку, ож що вам на що похоже, як можете ту авайцесю картину весело підписати. Та маєте шанс ошипен ваш варіант трафить у то на виставку. Мені сьогодні то все доста парана пропозиція. І це навіть мені не треба 10 гривень донатити, би це якось стало, треба просто файно придумати. А й бо було б класно держати то у лорові світа, айно, щоб воно і звучало якось по-коцковськи.
І никайте, воно вже здалеку визират класно. Ану, де ми є кукер? Никайте. Вау. Воно вже здалеку визират класно. Не? Мені ся любить. Ага, треба буде ще придумати, чим сесе закласти. У мене очей накопав мало земли. Накопав мало земли та ту землю мож. Або раз спати. Так, у мене завис чат, чи ви мені ніч не пишете? Яся вас звідав. Вас вісьмо, котрі сте щитуй. Все там тако. Такось у клубові. Ото вовкун у клубові. Ти що, на дискотеку прийшов, це що? Никіна. Ти що чиниш? Думаєш, я тебе не вижу? Никіна, прийшов від нам у клуб. Між іншим, виділи сте вже? У нас тут висить клуб Яма. Пєв. Ясно. Дует. Ня. Це ви мені дорадилися мені м'явкнути? Єва Гітлер? Це мене фоловить всякий челянник? Ясно, Вовкун хоче, аби ми під музику то стрімили. Бо було хоч мало май супокійно, ні? Все, не є в нього вже земли. Та я Вася віддала. Я не знав, котра авто. Туня десь був пісок. Може заметати піском щось обстало. На, то все завалило. Кампець, це страшно. А там стоїть факля, то все паде геть. Всяк? Це теж буде падати геть, айно кітя то. Ну, кампець. Найшов МС. Бабрачку. І сеся посипало ще. Ой. Ні, я свищуся на вас. Я знав, що з тим чинити. Я просто вчиню пісковця, закладу сесе та й до побачення. Дозакладувавимся. На мене, кажете, не зрос. Ну, яся позвідав ж
Ну, повімо ж, інтересний персонаж мене никат, Єва Гітлер. Ось такого то така. А далі Вукун щось за удавання зазвідав, то я вже не знав. То вже не до мене. Ну, ось це у нас вже файно закладено. Супер. А й з цим що чинити? Отося далі буде сипати. Я туди попробую класти, воно ся далі буде сипати, ні? На, щойся. Так, треба тут так учинити. Треба з тим порядок навести. Треба мені маленько ще піска, а тут набрати. Наприклад, сяк. Маленько. Ну, гиби за вас, кажемо, гиби за вас. Айбо нічого серйозного, не думайте. Пісковиць. Треба бо ми пісковиць. Дуже розтратно то чиню, да, як. Айно. І то вже 9:30. Ми вже стрімимо, дай Боже, 2,5 години. Це значить, ось за ближайші, може, півгодини я ся вже буду сохраняти гет, даже може скорше. Так, ось дораз будемо кінчати туди. Бо у мене у понеділок теж робота, а понеділок то вже завтра. Треба би нормально спочити. Айно. І мені, і вам. Кілько може того Майнкрафта никати? Ні? Так, 10 блоків пісковця. Сірку я не вижу, будь добрий, не застеляй мені образовку комп'ютера. Ну, будуся надіяти, ось це все, аж тут вже не будеся то сипати, так. Бо направду я вибрав таке досить небезпечне місто. Треба буде сюди прокласти нормальний путь до сього, та й уєнно до клуба, так, і буде путь, бо до клуба дотепер пути не є. Сніг ми геть не треба. Ну, а принісім вілоньки, та хочу попробувати ацякое. Значить, туйка покласти світло. Та й там десь вгорі покласти світло, наприклад, за 2 блоки до верха. Щось таке. Ацяк. Та й, наприклад, там вгорі на сперед послідньої. А вадьда як так. А ну, попробуємо. Або не туй, а туйка. Сяк. Сяк. Ану. Нормально буде визирати? Нормально буде визирати. Файно, файно. Файно буде. Файно буде.
Кілько цих лампушів, правда, поберу чинити не знав. А чим і треба буде доста немало, бо не лише звон треба буде чинити, а й унму треба буде світло. А я не знав кілько. Нормально все буде. Угу. А тут ще біля входа може треба буде ще якусь невелику алею із лавицями та із якимись теж литриками, бо булося видко. Так вода буде добрий. Так, хтось вже вечоріє, вже буду рости спати. Ну я видав. Ото видав сяк буде. Я дораз долажу вонкове світло, та будемося вже на низьке видав сохраняти. О, у вовкуна є ідея. Олем, хвалися. Що ти стрілило в голову? Бо будеш головним електриком сервера. Ото такое бути головним по редстоунові, це щось друге. Ну, бо можеш по-іншому інтерпретувати ту електрику, ні? Будеш сугубо за світлом никати, це іпен за редстоуном. Головний електрик сервера. Чуєш, що каже? Безполезна, бо дизайнерська затія. Ти за що? За те, щоб бути електриком? Ну я так чув, що тепер електрики мають нормальні гроші. Файно буде. Та й дома мусить мати світло. То ще треба буде. А чи не похибіло б ще якісь лампуші просто по території кругом всього розкласти? Ай, ну ж якесь світло би було не лиш туй. Не лиш на самій будові, а ще кругом будови розкласти піціцько. Не дуже много, но піціцько розкласти. Ну, парада. Ну, мені сякое освітлення любить. Мені сякое освітлення любить. Ні. Без ланца. І пенсяк, тулі, айн. Бо, видите, є два варіанти, як можеш... Є два варіанти, як можеш із сив городину. Можеш класти... Можеш гиби дгорі капчати, та там всякий ланцочок ся появлять. А можеш без ланца зверху кіть класти, та він просто стоїть там, видите, без ланца. А цякож він стоїть іпень на нижню, а не на верхню. Ну. Хоч безювно все знаєте. Кому я це розказував? Мене тут некаут ветерани Майнкрафтери. А чий?
Кітне перейдення та буде файне доповнення на серверові. Ну, заінтригувавісня. Хочу видіти, що то буде. А Алашів то класно. Алашів то супер. Ну, та й поклавим світла на вшиткі вункові сесі, колони, або це ще не конець. І це ще не конець, бо направду світла ще треба буде класти одну, та і вон ще і так треба буде більше. Наприклад, туйка горі, я си так думав, ліпше класти не сякі лампуші, а й дещо друге. Хоч мож накомбінувати, знаєте як? Мож, де ми тут і городина. Можна комбінувати, да, як так. Ось тут, наприклад, буде сяк, ще й світло. То і пенсі міхи без алаша досягнути, айно. На який блок? На сись. Айно, то міхи без алашів досягнути сяк. Сяк. А тут над входом буде якоїсь інше світло, а там щось мусить бути. Або видиться мені, ось туйки треба нам ще докласти мало такий якийсь гіби балконик нависаючий. Ось отося ще мало видовжити. Туйка. Бо у нас є там заглублення. Айно, у нас тут є заглублення. А тут теж нам треба на вон таке вчинити май. Ось, наприклад, є у нас сесе та й сесе. Та... Да, як сяк даже. А чого 3? Я щось недобрі получив, айно. Тут від цього є ден. Ага, айно, я видав недобре получив. Ану, Нася поникав з боку, ось який нерозумний. Айно, тут мені треба туди один докласти просто, а тут один забрати. Та й буде порядок. Та й тут треба один докласти. А ні, домаків недобре вчинив. Так, треба си раз придумати, від якого блока то буде. Бо я щось... Там їм уже заклав, добре. Та учинім туди від цього. Та до сього, так? Кампець, як все темно нараз стало. То нормально. Да, онь спати вже треба. Іване, ставай, ФК, спати треба. Іване, йди спи. Добре. Ну, сись балконик видав дочиню, та й будемо кінчати. Ну, від цього. Айно. Від цього 1, 2. Скільки у нас вийшло, я не лічив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Добре. Тут 2 пропускаємо. Туй.
6. 7, 8. Добре. Туй 2. А туй туди ще 2 пропускаємо. І вже виходить 4, так? Так. 2, 2, 4, 2, 2. Супер. Видав. Супер. Так, ми ся види, тож то б вже мало бути руненько з балкоником тим. Ану. Йдемо поникати. Туйка став такий посередині. Айно, тепер руно. А направду може було і все вчинити ще піцицько маю вперед, та й уперти його колонами. Да, як сяк. Може даже мож так учинити. Ну, дім поникаємо, як воно там доліво зират. Що пишеш? Кітня не перейде, та буде файне доповнення, а плюс перейду гет, а острів лиш у дакому другому, найже яко хоче. В основному вовкуне сяк койчиня та вонося стає мертвоє, бо нико туди не прийде жити. Айно сяк. Туйка, де ми є тут та городина сяк. Наприклад, у цей блок упалити поддержку ще. Ні? Кіт не всесь? Всесь. Туй. Не знав, на якась добра ідея. Зараз буду видіти. Ну, ясне діло, що цьому ще треба світло, або мені ся видить, що сяк буде ліпше, ось воно дає йому ще об'єма такого. Та ще внесуть 2 лампуші, та можеш їх завісити туй, наприклад, горі. А вать там ще якесь світло вчинити. А вать даже ну, туй все може закрити цим ще. Може сяк вчинити, направду. Мож. Сяк покласти. Сись лишній був, правда? Угу. Ну, тут буде путики цьому йти. Айно, не никайте ж той раз така піщана гарадича. Все видав, треба буде маленько розчистити. Все маленько треба буде розчистити. І цьому домак буде йти путик. Та тут буде май такий файний вход. Або, айно, все вартувало зробити. І там зверху я ще придумав, як його можна погабувати. Може просто із півблоків з каміння. Там начиню ще такі якісь інтересні май штуки. Та буде файно. Ну, то добра ідея. Мені ся видить, я знав, як я то вчиню. Головно, бо ніко не то. Бо ніко не був проти. А тут можеш попробувати ще... Як був то? Мож ацяк.
дати світло. Ні, це вже... Ні, це видав не буде. Епен Мініся не любить сисяту. Може покладу сяку городину. Вона ся з кам'яном не скапчує. Ха-ха. Вона ся з кам'яном не скапчує. То треба авать гурі на сесе туди. Сяк. Мож сяк. Де ми тут лампуші? Ну, сяк нормально буде. Не піло. Сяк парано. Може і тут туди на сесі на дерев'яній перекласти. Ну, сяк добрий буде. Айно, мені ся любить. Бебеу. Успіх! І я так рахую. Ож, на низьке ми будемо стрім кінчати. Ми вже дораз 2 години 40 минут бавили. Ми дуже класно спрогресували. Дуже ми класно спрогресували сив галерею. Тепер вона не визирать якогось. А цяк даже вчинимо. Цяк. З Кріштом собі вчиню. Вона не визирать так скучно гівна була позавчора, айно. І я ще мав ідеї, як її має перевнадіти ліпше. Та. Красно дякую всім, хто ся низько прикапчав. Дякую всім, хто донатив. Назбирались ми більше 100 гривнів. І це вже дащо. Сісі 100 гривнів заганяти чи раз не буду, або як ся назбирать май повно, та буду. Всім файно дякую, на низько буду кінчати. Майтеся, будьте здорові.